Армія оборони Ізраїлю Цахал у неділю оголосила, що на даний момент завершила етап активного ведення війни з бойовиками в секторі Газа і відвела штурмові підрозділи поза межі сектору Газа. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. А ми розпочинаємо. Виведення зачіпає всі підрозділи та частини 98-ї дивізії, яка протягом 4 місяців веде постійні бої в Газі та проводить спеціальні операції. Останній виїзд дивізії був в Хан-Юнісі. Наразі у секторі залишаються бригада Нахаль та частини 401-ї бригади у північній і центральній частині Гази для контролю коридору Нецарім. Це означає, що палестинці не можуть рухатися з півдня на північ і що понад 2 мільйони палестинців, більше половини з яких є жителями північної частини Гази, залишаються відокремленими від своїх громад, а ще десь від 150 тисяч до 300 тисяч палестинців залишаються на півночі Гази. У якийсь момент Цахал мав 5 дивізій та від 30 тисяч до 40 тисяч осіб, що перебували всередині Гази, та ще більші сили, які оточували сектор. Ці сили були значно зменшені всередині січня, коли армія оборони Ізраїлю оголосила, що досягла оперативного контролю над північною частиною Гази. Тоді 63-я дивізія була виведена та повернута для виконання своїх стандартних обов'язків на північному кордоні, протистоячи бойовикам на північному кордоні Ізраїлю. Бойовики у секторі Гази негайно оголосили вивід армії оборони Ізраїлю, навіть частковий, своєю перемогою за те, що він дотримувався позиції, вимагаючи виведення військ Ізраїлю, у тому числі із північної Гази. Зараз увага світу, швидше за все, переміститься на те, чи вторгнеться армія оборони Ізраїлю першою в Рафах, чи укладе з бойовиками угоду щодо заручників, які бойовики викрали внаслідок атаки на Ізраїль минулого року. Щоб уникнути такого вторгнення, і чи Ізраїль у подальшому поступиться вимогам бойовиків щодо повернення більшої кількості палестинців у північну Газу. Офіційний представник Цахалу спробував сформулювати вихід із Хан-Юніса як відкриття Рафаху, оскільки тепер сотні тисяч палестинців можуть повернутися звідти. Чиновник сказав, що якщо більше палестинців покинуть Рафах, евакуювати цивільних осіб, які залишилися, буде легше без необхідності вживати активних заходів для їх переміщення. Це означає, що Цахал не відмовився від наступу на Рафах, і це питання все ще залишається на столі. Рішення про проведення операції може бути прийняте через місяць або два. Поки що було просканувано понад 100 місць у цьому районі, і в кожному з них виявлено терористичну інфраструктуру, йдеться в заяві Цахалу про свою останню діяльність у районі Аль-Амаль-Хан-Юніс. Під час бойових дій наші сили виявили маршрут тунелю довжиною близько 900 метрів, всередині тунелю виявлено житлові приміщення та багато зброї, після розвідки підрозділом «Ялам» бійці підірвали цю трасу, йдеться у повідомленні. Високопосадовець Цахалу хоча й сказав, що вивід військ не пов'язаний з тиском Сполучених Штатів, проте він відбувся одразу після катастрофічного помилкового удару повітряних сил, який призвів до загибелі 7 працівників гуманітарної організації минулого тижня. У неділю вранці міністр оборони Йоав Галант провів оцінку ситуації з керівником оперативного відділу Цахалу генерал-майором Одедом Басюком і керівником військової розвідки генерал-майором Аароном Халівою. Після зустрічі Галант сказав, що Служба безпеки завершила підготовку до реагування на будь-який сценарій, який може розвинутися з Іраном. Ізраїль перебуває в стані підвищеної готовності після нападу минулого тижня біля посольства Ірану в Дамаску, під час якого загинули старші офіцери Корпусу вартових Ісламської революції Ірану. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!